як зареєструватися в WildCraft. На цьому заходимо на оцей кружечок. Так. Заходимо. Тут пароль, зараз я його введу. Далі ми нажимаємо на регістрацію. Нажимаємо. Тут, як ви бачите, отакі штуки. Батьківський нікнейм. Це, наприклад, назва, як буде називатися, ну, аккаунт ваш. Ну, наприклад, коротше, у Кена. Тут ваша електронна адреса. Як? Це саме велике питання для всіх ігроків. Для цього ми виходимо. Заходимо в Google. І отут такий кружечок, ви туди нажимаєте. Я не хочу показувати, бо там... І там ваша електронна адреса. Давайте я вам покажу. І отут така ваша електронна адреса. Як ви бачите. Але ж як це... Але... Ви не виходите з WildCraft, і ви отак переходите. Ну, головне писати іменно ту назву, іначе... Бо дивіться, ну давайте. Зараз. Ну коротше, це коли ви введете, ви маєте зробити пароль. Якщо вам пише, що пароль надто розширений, ну давайте GVRTO. Пароль надто розширений, це означає, що паролем цим користується дуже багато людей. Тому робіть свій особливий пароль. Тут другий ще раз ввести пароль. Обов'язково нажати на політику конфіденційності. Потім треба буде знову ввести свою електронну адресу. Якщо у вас все правильно буде, то потім вам через пару хвилин має прийти від Turbo Rocket Games ключ від активації вашого аккаунта. Після того, як і ви його, і вам вискочить табличка. Вам вискочить табличка, що введіть пароль. І ви можете просто так піддивитися і все. Ну, я вирішила вам просто об'яснити, тому що це сьогодні сама є і поняла, як це робити. І на Ютубі дуже погано показують. Її до Петра, що там треба в Google дивитися. Ну, так то я пробувала вам щось розповісти. Всім пока, до нових зустрічей, пока-пока!